Пане Олеже, ви збираєтеся доєднатися до тієї команди, з якою пан Зеленський має йти на парламентські вибори? І чи відомі вам прізвища тих депутатів, які, власне, вже планують змінити політичну силу? Мені дивно чути ваше питання. Ми не збираємося нікуди приєднуватися. Радикальна партія – це самостійна, незалежна політична сила, за яку голосують мільйони українців. І в мене команда не гірша, ніж усі інші. Більше того, у багатьох випадках краща команда. Коли мені розказують про те, що Зеленський каже, чи його оточення, ми приведемо всіх нових, виженемо всіх старих. Я вам про це хочу сказати. Не всі старі погані, не всі нові хороші. Приклад по МВД. Розігнали старих розісників, понабирали селфі-палками молодих хлопчиків, дівчат. Красиві, нормальні, тільки злочини немає кому розкривати. Тому критерії, по яких українці будуть оцінювати президента, не по тому, нових вони набрали чи старих. А критерії ключові – це перемоги. Українці чекають від новообраного президента перемог. І ми цього чекаємо і бажаємо. Перемога над ворогом, повернення Криму і Донбасу, відновлення миру, перемога над бідністю, збільшення зарплат, збільшення пенсій, зниження тарифів, перемога над економічною залежністю, відновлення економіки. Українці чекають від новообраного президента, що українська економіка буде летіти як ракета вверх. І тому що коли летить вверх економіка, це означає, збільшуються зарплати, збільшуються пенсії, зменшується бідність. І це само собою означає подолання корупції. Тому що коли є корупція, це гирі на ногах економіки. Якщо ці гирі висять на ногах економіки, українська економіка не вверх летітиме, як колись южмашівські ракети, а вниз без парашута падатиме. Тому українці чекають від президента Зеленського і його команди перемоги. Перемоги відновлення миру, повернення Криму, повернення Донбасу, перемогу над бідністю, перемогу над залежністю і економічний розвиток, і перемогу над корупцією. От що суспільство чекає від президента. Ми готові йому в цьому допомогти, якщо він не знає, як це робити. Якщо він буде робити кроки, внаслідок яких Україна буде слабка, а українці біднішими, гіршої, важчої і такої, як реактивна ця артилерія опозиції в особі моїй і моєї команди, він не знайде. Він спатиме з відкритими очима вночі і прокидатиметься в холодному поту, коли буде згадувати, як ми його труситимемо за перемоги, які треба українцям. Нам треба перемоги. Досить бідності, досить хаосу, досить залежності. Люди голосували за те, щоб припинити грабить. Люди голосували за те, щоб влада не збагачувала за рахунок.